завдання. Розминку ви зробите самі і надішлете мені відеозвіти. А разом зі мною ми сьогодні будемо грати у м'яч. Спочатку підкидання м'яча. Ось так. Пам'ятаєте? Руки високо не піднімаємо. Вони в нас внизу ловлять м'ячик. Ось так. Молодці! Я бачу, що у вас виходить. Добре. Переходимо тепер до іншої вправи. Тепер потрібно плеснути. Один раз. Ось так. Уважно слідкуємо за м'ячиком. Молодці! 10 разів зробили? Тепер переходимо до найскладнішої вправи. Треба плеснути 2 рази. Треба дуже-дуже швидко постаратись. Але я гадаю, у вас все вийде. Ось так. Пробуємо разом. Молодці! Що ж, можна перейти до іншої вправи. Відбивання м'яча від підлоги. Ось так. Слідкуємо за м'ячиком. Пам'ятаєте про це? Ну що ж, на сьогодні, я думаю, достатньо. А ви ще після цього поправляйтесь. Тож чекаю від вас звіти. До побачення, мої дорогі!